О, ты... не, я впал! О, нет, ты упал Я в впал! болото! Не! Дертуй, не! Без зброї ти. Ще мусори нас той. Зараз ще на мусора нас там накажуть. Вітаю вас, юні зеки! Сьогодні ми будемо грабували все на своєму шляху. Ах, все, я такий злий, я тікаю, курва. Так, ой, бляха, це що, два поверха? Добре, пішли. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Я відсидів вже своє. Все, тепер треба дати іншим відсидіти. О, ти хто такий? Стоп, котосик, що ти тут Да. забув? Я? Що ти тут забув взагалі? Та? Мене посадили за зґвалтування. Що? Кого? Той. Коротко, зоофілія. Ой-ой-ой-ой. А мене от посадили за наркотрафік в Наркотрафік. Одесі. Десь. Ну Ну, що ж? віз. Ти ж. О, ми так зустрілися, нам треба вибиратися звідси. Іди за Так. мною. Тут О, ні, поліцейський, давай поводи. поліцейський! Поліцейський! А! Поліцейський! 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 Та блін, він мене бісить! Давай. Охіо! Охіо! А чого не Житомир? Ой, Житомир! Ти не місто, не село. Оба! Тікаємо, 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 тікаємо! В мене карточка! Блін. Ось От мені підарас. довелось тебе кинути. Я ховаюся від цього тупого Можливо, правоохоронця. Він минулі мене зеки ніколи щось тут. тепер не знайде. Іди зі Можливо. мною в каналізацію. Можливо, минулі зеки тут щось залишили, але. Ой, блін, так мене. О! Мене випустили раніше часу! Ура! Дмитро, Дмитро, ти чуєш? Іди в каналізацію, знаю вихід звідси. Я досліджував ці каналізації вже 30 років підряд. Вау! Скільки ти сидів? Чуєш, а що ти будеш робив А! після тюряги? Та напевно продовжу справу свого діда. Будеш італій... Той, будеш мафією! Майже. Дмитро, йдемо за мною сюди. Але Що ж... тут є цікаво? Чому майже? Ти ж італієць! Ти що таке кажеш? Я істинний арієць, ямайо. Ти арієць! Зікхаль, до речі. За що тебе посадили? За те, що ти знищував євреїв? Ні, за наркотрафік, я ж говорив, довбню. На Дійсно! тобі. Які євреї? О, Ти ж... ні, я впав. О, ні, ти впав Я в впав. болото! Ні! Дертуй, ні. А, Ні! мене засмокчує. Я засмокчу! Рятуй. Ну знаєш то, як його, як кажуть в чуряці, ніяк не кажуть. Ні. Ой, бляха, я теж впав, ні! Ах. Добре, де ми заспавнимося? Ми знову в чуряці, нас витягнули добрі поліцейські, але вони злелі, тому що вони нас посадили Давай, давай за вперед. офілію і наркотрафік. Він Ні, забрав біжить, біжить, мотив. біжить, біжить! Біжи. Тікай! За Біжи, зоофілію ну, і біжимо. наркотрафік. Давай! Давай, друг мій! Він взагалі за нами біжить, чи ні? Давай, друг мій, Оріал молодий! Що ти таке кажеш? Ти що, цитуєш Пушкіна? Та-та-та! Ми ж довго Ну що сидимо. ж. Дивись, я навіть потратив 7 своїх життів на це. Два лишилось. Давай, тільки Ой, блін, акуратно, тепер а то ми одне перший життя. раз Слухай, впали. так в мене тепер одне життя. О ні, за нами якийсь ще один довбень. Добре, давай Блін, в мене акуратно одна. тільки. Ой-ой-ой-ой. А, я подумав, це поліція. Давай вилізаємо біля той, біля тюряги, сюди. Котосік, це небезпечно, нас там можуть Нічого засікти. насрати. Я їм влівою, правою, хвостом. І бах. О ні, тут дощ пішов. Нічого, не з цукру Треба роблений. втікати. Що? Тут машина, давай Давай, сідаємо. Як вона сідай, тут якийсь опинилась? дебіл з ключами лишив машину. Дмитро, в тебе є права взагалі? Ні, нема, а в тебе?
У мене є, давай пересядемо, щоб нас не заарештували. Давай, давай. А то ще треба нам от ті от додаткові роки, блін, сидіти в Ні, не тюрязі. паді. Звісно, що дивіться, яке вміє. Опа, опа. Хочеш анекдоти з тюряги? Ну давай, поки ми їдемо. Так, той колишній зек вирішив відкрити ресторан італійської кухні для поліцейських і назвав його «Мусорам по братськи». Скільки років, скільки зим? А ведь обіцяли год условно. Зачем в норвежских тюрьмах решетки на окнах, чтобы никто не залез и не жил Дмитро, що це таке? там? Це бусик! Мерседес! Ні, дивися, отут. Це ж поліцейська машина! Давай Залізай сяде. сюди. Давай від. О, давай пограбуємо історичні пам'ятки! О, це ж Undertale, та? Undertale, Санс, О, ні. що? Санс на нас напав. Та, зі своїми костями сраними та жартами про кості. Не треба було йти по Та, шляху геноциду. О, ні, що це таке? та, та, нафіга ми вбили всіх, та? Тепер ми з... Йо-моё, що ж Тепер... нам робити? Опа. Та я не знаю жити. О, йо-моё. А ні, я впав. У ній я теж впав. А ні, я не впав. У мене останнє життя, я не повинен померти. Ні! Ну добре, Дмитро, треба думати, як це проходити. Дивись, коли Та. червоне, це значить, що там буде зараз стріла. Зараз Та. отак. Отак. Ой. Отак. Ой, а, все, я здох. У мене нема лишніх життів. О, де я опинився? О, мене витягнули. Добра мафія італійська. Я тепер з ними заодно. Котосик, що ти там забув? Я помер. Я їду до тебе. Де ти є там? Ех, мене також витягли. Ех, Мене теж нарешті ви... я на. О, О, ти тут йо-моё! також! Давай, сідай! Сідай, моє... Що Давай. таке взагалі? Це розкішна мафіозі машина. Ой, бляха, не туди. Я пам'ятаю, А колись там куди? вихід був десь. А хоча чекай, ми зараз круто вийдемо. Чекай, ні, зброю спочатку візьмемо. Ти що, блін, без зброї йти? Ще мусори нас той. Зараз ще на мусора нас там накажуть. Ти думаєш своєю головою? Мусора, розумієш, які вони злі мусора? Мусора. Ай-яй. Давай сідай. Що ти стріляєш по мафіозі машина? О ні, ти що, пробив колеса, от ти, блін, і ти. А що ми будемо тепер робити? О. Поїхали вести, о. О. Їдемо грабувати Львів. Львів? Ні, Львів. давай. Ні, в мене є краща Трускавець. ідея. Йдемо грабувати львівський політех! Ура, нарешті. Давно там не був. Мене, до речі, Та. звідти вигнали через, Та. скажімо так, відносини з вчителем. Та, якраз згадаєш їх. Дивися. Поїзд. Укрзалізниця, давай перехоплюємо. Укрзалізниця! Укрзалізниця! Там Зеленський, Дмитро. Зеленський! Зе банда! Банда зеленого! Ой, бляха, Його ой! каденції Ми мене тут застрягли! посадив. Буксуєм! Ой, бляха, тут якісь ті мусора. Тут мусора літять. Літають мусора. Я пам'ятаю, тут стрибав з даху. Котосик, я тут грабую взагалі-то поїзд. Я також Ще грабую трошки. поїзд. Давай. Так і Ех. забрав Ох, трохи. доля не людська, так наче воровська. Які Котосик, там звідки? тренди? Чуєш, які там тренди зараз в Тіктоці? Там що там таке? Давай скинемо там ті тренди, що Ух в ти, нас я були, отримав і якесь запитаємо, які в непотрібне них там нітро. тренди зараз. Чуєш? В них там інші Добре. тренди. Там в них Котосик, той. ми в тунелі. Нам треба вилізати. Там Блін. ще один Чуєш, ти грабує. знаєш, що це означає, якщо ми в тунелі?
То ми когось Котосик, в сразі, давай. стрибає. Ура! От дивися, що Пав! твориться. Пав! Пав! Так Не от з'їв! подивись. Так, що? Там Що з вертоліт Мінгусом? тупо. А що з ним? Де вертушка? От там. Диви, полетіло. Де вертушка? Опа! Це що? Як? Це ж літак москалів. Ой, бляха, вертоліт москалів! Ми повинні його збити пістолетами! Блін! Давай! Давай, йдемо. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай, сідай до мене. Давай якусь іншу машину візьмемо. Якусь крутішу. Бо буде ні. Весь мафія на отому Роллс-Ройсі. Ну це знаєш, якийсь зашквар. Роллс-Ройс і мафія. Ти Блін, жив, бля. Що за то, як його? Що ух, за ями, дешман? Тут копи. Давай тут той. Мусора, їдем. Давай їдем, сідай їдем. Сюди до мене. Уа! Уа! Ми повинні взяти собі то, як його. Чекай. Зробимо тюнінг. Ой, бляха. О, як вийти? А, ось Кіт Герридж. Давай, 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 сідай. Ямайо, Дмитро. Ти з глузду так, з'їхав. У нас яка бо. У нас ж були плани то, як його грабувати львівський політех. Так нам треба його знайти. Його ж перенесли. Сам Садовий його переносив власними ні, руками. Ні, поліція! О, ні. Тікай! Тікай! Ні. А, мене пов'язали! Допрошую я тебе! Стріляю. А. Ні! Ні, я втікаю, ні, мене заарештували, блін. Ой, о! О! Мене випустили раніше часу! За те, що я себе вів добре! Що, де де, ти? Дмитро? Де ти є? Стрінемося, я в самій тюрязі. Ти в самій тюрязі? Я що ще тебе бачу? А, ось де ти, мій друг недалекий. Ми забули дещо сказати. Так. Дивись на мене. Так. Ну слухай, вони тепер точно будуть чекати нас в львівському політесі. Підписники ж наші забули поставити лайк та! І підписатися на канал. Дійсно! Юнізеки, поставте той. Поставте лайк та, і підпишіться на та, цей канал. Та. Тоді ми вам в наступному відео покажемо, як пограбувати та. Львівські школи. Львівські але політех! Поки ми завершуємо. На який політех, дебіл? Все. Завершуй.